Сьогодні у парламенті немає монобільшості. Сьогодні в парламенті створена нова коаліція за участю «Слуги народу», олігархи Коломойський і Вірєвський. Коли ви думаєте, що ця олігархічна коаліція із «Слугами народу» буде щось робити для людей, я вам нагадаю, Коломойський з «Привата» 5 мільярдів доларів украв. Хто вернув хоч копійку людям? Ніхто. Вірєвському опустили податок за те, що зерно з України вивозить, 14% плати. А щоб в Україні переробити молоко, 20% треба заплатити. Вони можуть вас тільки обікрасти. Тому коли ця коаліція, «Слуги народу», Коломойський, Вірєвський, вам отут сидять, їхні глашатаї розказують за низькі тарифи, за доступні ціни, за те, що вони роблять, ви робите одне, ви набиваєте власні кишені, ви повністю знищуєте українську економіку, ви повністю провалили міжнародну політику. У нас на всьому зовнішній кордон горить. Куди не подивися, везде горить. Одні вороги. До чого ви довели свою політику, що Україна як в огні, як в сталінградському котлі, де з усіх боків на нас щось претендують? Тому що ви не вігласи, ви не компетентні, ви розрушителі, ви здатні, ви як швондіри, ви здатні тільки розрушити. Дякую. Замість того, щоб створити. Дякую. Денис, у вас... створення і процвітання. У вас тому я вважаю, на доповнення, що сказав Рабінович, не тільки об'єднання опозиції, а широкий фронт порятунку країни. Нові дострокові парламентські вибори, формування нового уряду і новий соціально-економічний курс. Зупинити цей розвал, цю соціальну деградацію, щоб людей не перетворювали на бомжів у рідній країні. Дякую.